Для того, щоб берегтися від сонячних опіків, достатньо дотримуватися певних простих і нескладних правил. По-перше, це час, якого треба дотримуватися для отримання сонячних ванн. Найбільш оптимальний час – це є до 11 години дня і після 4-ї, дехто каже, після 5-ї години. Тобто найбільш небезпечним часом для отримання інсоляції – це є з 11 по 4 годину. Наступний пункт – час перебування на сонці. Варто почати з 20 хвилин. На другий день можна збільшити до 30, до 40, і так поступово час можна збільшувати. Використання, скажімо так, сонцезахисних кремів. Сонцезахисні креми теж можна поділити на дві таких групи. Це є, скажімо, профілактичні креми і лікувальні креми. По індексу фоточутливості вони є різні. Вони є низькі, середньої фоточутливості, високої і дуже високої.